Ben bitti. Tabi bu da pati çok çilek. Mis fleş. Тут усина, кухорама, от нас тут яма. Сидула тут и кушала. Ну еще дальше иду я то висеть. Я подъеду, видимо. Ой, да, я отменяю, вот тут я чаще. Вот там густо. Что ты дала? Чуть-чуть забьем. Да, нехай буду гостя. Да, отлично. Может, просто. Угу. А це? А то сода. Сода. Ну, я даю. Яичко и муки трошки. Угу.
Там є ложка. Суха. То може буде хоче соль. Так. Може досить. Буде трава. Трава. Молодим ще нічого, знам, що я зболююся на наші. Ти що йдеш, ти чуєш, бо коні і ніветку взяли вже коли ваніш на коні. Ватру не кладете? Кладемо кожен день. Вогням закривали шубер. Так, так. Це холодно в горки. Їх зими прийдуть у кутіку літ. Потім вже погана пічка. І ми це завалили, взяли другого майстра і поклали таку. А там верх того отака дірка. А, це було шубер не діткав, бо сегло пан. Ти поклали суну дуже добре поклав. Що це трохи ватриться в хаті, цей шпаргат дуже добрий. Ложку даємо. А все п'ята. Що за там, що в нас? Так, доволі прижарені, ти знаєш. Так, варто. Так, такі в мене є. Я спробувала один на сіль, ви ідеально посолили. Печиво пекли.
И... Уж мне кажешь? Не, нет, по-моему нет. Фрізні. Чи ти я поріжу, щоб вам не нагинатися? Нічого, нічого. Нормальність. Я зроблюсь. Що ж таке на скору руку? А що ж придумовую? Ще що ж вичитаю? Пробую, як то вийде. Угу. Чуть, бо це ще маленькі, не? Ага. Маченька то та. Це і собаці? Так. З маком. Якісь такі купила з цером. Те сливочко таке, як оце. Так. Домашні. О, там як... Трошки тис у них там було. Ящичку то я взяла. На мене багато тих штучок. У мене ще тут одна партія. Юрій, а може до утра? Quiet up. Come on. Shut up. Давайте я покатаю. Це мені легше. Вам низько, а мені взагалі буде. Мені високо, я що ж не пробую. Багато що ж треба напікати, ти не знаєш. Вирішив, це є сам досить.
відомостей, а трошки небагато. Угу, угу. Собачка. Думаю, а ти заговорила, так побіг скоренько. Я ж почула, що він там. Браті. Та й вони стоять на задньому плані, ще крутяться, де? Добре. Добре. Цукор ти відео. Оце цукор вийде. Ще все. Мадра на гарячі було все, що було всі мяло. Куди його? Вони сподом душа так не буде. Теперь дети Иша не на нас снимаем. Ты не умеешь так. Все цикаво. Да не, ладно, ладно.
на шиї. Та пасок, ми чіпляємо її ланцюгом. Треба кусати, не треба. Можна, Зоряна? Перевернули, зараз ви будете бити усі три.
таке. Горбик, так, може бути горбик сюди дав на ліс. Тіга, тут цега. Це такі, так це понацівало. Так? Так, я думала. Це взагалі зубло. Так, не треба, не треба. Прилепу, нічого. Угу, дякую. Так, я тут висажу. Продушу під смаження. Було молоко постійно, ми літо в осені робили, але вже молока нема, ти думаю, вже на воді не печемо, от ми вже ліпше купимо печиво, то трошки так. Ну це, звісно, воно таке собі підсмажує. Thank you.
підняти сюди, ну, нехай буде. Ти зазвичай щось приносиш, чи дров, чи собаку. Ні. Ну, запах таке в мене буде. А ну, тепер сьогодні ні, а ми тоді у вас їли. Ми жарили такі на цих, ці ті, такі котлетки. Ну. Ну, ні, це
буде спати. Тільки не треба на зранку. Не пробуй. Це фірмовий рецепт. Мої руки? Я нам би так може не зв'язати. Та помити, мамі, треба було. Складаєш? Задачка вже. Так, так. Потім воно там прям дуже гарно буде. Шапа це є там у нас біля хати, ну, там то шапа. Ми останні, я схожу за добавками.
Та вона не пішла. Беру дрова, поділю саму кухню на та. Где хотела, а шули уже там. Thank you.
Вже чай, хотіли пити. Мамка випила за цей тиждень, тому що мені сука. Все одно буде печі під п'ясом собі роз. Ну, та-та-та. Ей, Господи. Та-та-та-та. Молодяць, молодяць, так.
ще не нагрів. Ти тут. Може, там знайти щось. Ну, ты не сидишь. А ты что такое? Ну. Научалась шить? Да, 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 бачите, це ступняники готуємо. Да, а, да. А що, будуєте чи не? Будуємо, да. Це так хотілося б. Так хотілося, да. А тобі не хвалимо? Ні, там не можеш прямо собі шити. Прямо це як? Так, отут. Так, та, я зрозуміла, але зараз треба ось так. Сюди. Раніше я прямо так перевертала, ще, бо я не могла впасти. Так, звідти. Так, так, так. Потім. Вже вмієш? Так. Ну, бабеку научу, а ты коли учишься? Я наче й води додавала, але там вогонь сильний. Та-та-та, давайте.
Може сковорідку поставити, нехай гріється. Зараз доробіть оцей, а я дороблю цей останній. Все, я накладаю на тарілку, диви. Приготувалися. Можна тепер масло поверх цього.